Всім привіт! Сьогодні ранок вихідного дня, і це просто ідеальний час, аби розібрати свою косметику. До речі, ця колекція у мене накопичилась за рік. Сьогодні ми будемо це все перебирати, дещо залишимо, дещо викинемо. Я хочу це все гарненько ще розкласти. Ось такі от коробочки, до речі, вони від цукерок. А також в мене сьогодні задача протерти всю косметику і зібрати якусь таку типу міні-косметичку у подорож, у відпустку. Давайте починати. Думаю, варто почати з тональних основ. І перша буде ось така от від корейської фірми Collagen. Вона доволі бюджетна і, до речі, аромат у неї якогось бергамотового чаю. Але він швидко минає. Тут написано Moisture Foundation, що означає зволожуюча. Але для моєї сухої шкіри цього замало. А ще в неї колір з таким доволі сірим, холодним підтоном. Він дуже щільний і за рахунок цього добре перекриває нерівності в кольорі. Тому мішаю зволожуючим кремом і використовую. Далі Bourjois Healthy Mix. Доволі теж популярна основа. Зразу скажу, версія у склі набагато краще. Оце по типу флюїд з ефектом фільтру. Заявляється, що це зволожуючий тон, але насправді суху шкіру вона точно не прикрашає, а робить її більш старою на вигляд. Мені вона зовсім не підійшла, як би я до неї не пристосовувалась, тому я думаю, я її комусь віддам. BB крем від Evelyn. Дуже бюджетна тональна основа, але насправді я не вгадала тут з кольором. Він затемний і зарудий, бачите? Приємна віддушка, але мені здається заважкий і знову такий не мій колір. Далі, дуже спірний продукт від Color Intense – це BB-крем. До речі, він в мене вже другий. Перший мені підійшов по кольору, цей теж засвітлий. Але проблема в тому, що, здається, він в мене викликає алергію. І це дуже дивно, тому що я зазвичай не алергік, і я перепробувала, ви знаєте, скільки багато китайської аліекспресної косметики. Можливо, це моя індивідуальна особливість, але все ж таки я не стану ним користуватися, аби не провокувати собі проблеми. Ось такий бібі-крем, який я знайшла в просторі, він у них топ-продажів. Знову ж таки, корейська косметика, тому тут не варто сильно прискіпливо ставитися до кольору. Тут є, звісно, якийсь рожевий підтон, але це його не рятує, і він рідко кому підходить в плані кольору, знову ж таки. По текстурі він мені сподобався, він легенький, зволожуючий. Але, на жаль, немає вибору кольору навіть на сайті. Взагалі можна як консилер його брати, чому б і ні. Наступний тон, який завжди воскресає в мене в відео, тому що не можу його виконати, це Luxe Visage, білоруська косметика, яку я вже не сприймаю, але це залишки. І це для мене та текстура, яку я прагну знайти в ідеальному кремі тональному, знову ж таки, для сухої шкіри 30+. Коротше, поки для мене це взірець, який потрібен тон для моєї саме шкіри. CC-крем від Lumene. Років 5 тому він був прям найкращим засобом, який був для шкіри. І це було так, поки вони не вирішили змінити дизайн, погратися трохи з кольорами, і мені здається, експеримент був невдалим, тому що засіб став гірше, він став щільніший, і знову є промахи в відтінках. Я його не викидаю тільки тому, що він щільний, і ним можна замазати якийсь прищ, наприклад, чи дисколорацію біля носу. Але точно його не буду купувати, тим паче, яка зараз в нього ціна. Із новенького у мене з'явився ось такий тон від Urban Decay. Покладаю на нього дуже велику надію, тому що це повинна бути якісна штука. І зараз я тут розтерла буквально пів крапельки, і можу сказати одразу, що він на більш водяній основі, це не жирна тональна основа, а дуже з легким покриттям, яка не буде давати жирного блиску. Побачимо, як це буде на шкірі обличчя, і, звісно, це все буде в оглядах або макіяжах. І переходимо до рум'ян. Знову ж таки, фокалюр. Ось ці криві наліпки нам нагадують, що це китайська косметика, але в них дуже компактне пакування, і за рахунок несильної пігментації з ними важко переборщити. Колір тут доволі приємний, рожевий, але зараз я перехожу на кремові продукти. Ось цими майже не користуюсь, тому я думаю, я їх комусь подарую. Топ кремових рум'ян – це, звісно, Rare Beauty. Це косметика від Селени Гомес. Вони дуже пігментовані, це прям такий еліксир пігменту. Колір Joy трошки тепленький, але подивіться на цю пігментацію. Це просто одна крапелька. Наскільки вони будуть економно розходуватися, це прям зразу видно. Їде зі мною. Ще одні ось такі от рум'яни від Rare Beauty, дуже насичені. Неймовірно кремові, дуже гарні, але я дуже переживаю за їх цілісність
в дорозі, тому залишаю їх для майбутніх відео, звісно, дуже красиве пакування, прям естетичне задоволення однозначно. А от румяни від Вібо, вони дуже слабенькі, трошки крейдові, невдале пакування, знову ж. Ой, мене тремтять руки, бо я сьогодні перепила кави зранку, погано спала, тому вибачайте, це не те, що ви подумали, якщо що. А ось вже кремові рум'яна від українського виробника, це Color Intense, ось така от металева банка. Всередині продукт, який не дуже любить спеку, як бачите, він тече, але доволі пігментований, добре розтушовується, але не дуже стійкий. Ось це мій фаворит уже декілька місяців поспіль. Вони дуже насичені. Це корейська косметика. Дуже цікаве пакування у вигляді лаку для нігтів. Ось такий універсальний колір, який шикарно тушується, і вони відносно стійкі. Дуже їх люблю і рекомендую, особливо для початківців, саме з кремових рідких рум'ян. Далі консилери. Одразу вибачаюся, там на фоні шкварчить зажарка для борщу, такий чисто український фон. Консилера у мене три. Один ось такий супер старий від LA Girl. Колись один російський блогер дуже її рекламував. Він добре маскує синячки, але його потрібно перекривати якимсь світлим тональником, бо будуть такі жовтушні прям плями. Я не хочу пристосовуватися до якихось продуктів, я хочу просто, щоб вони працювали, тому ні, він мені зараз не підходить. Ось ця штука. Ви точно знаєте, що це Eraser від Maybelline. Ну, прям хіт продажів у них Forever. Брудниця у нього цей помпончик, і мені здається, це не дуже гігієнічно, але в цілому продукт непоганий. Єдине, у мене він підсушує шкіру під очима і робить зморшки більш помітними, це точно. Тому це варіант для фоток або для відео. Ось цього малючка я отримала від своєї підписниці Олі. Дуже дякую, це вона мені тут половину косметики, якщо що, подарувала. Це Too Faced, ось такий от малючок, який прям дуже перекриваючий, навіть підсвічуючий. І я його беру з собою у відпустку, бо тональниками я не люблю на морі користуватися. Нехай у шкіри теж буде відпустка. Моя улюблена категорія – палетки з тінями. І покажу вам прям базову палетку, яку я дуже хотіла і яку я не дуже задоволена. Це The Balm Meet Matte Nude. Звісно, я хотіла Trimony, але він завжди sold out, тому вирішила взяти ось цього хлопчика. Мені здавалося, це прям ідеальна база. Ой, це я тут, якщо що. Мені здавалося, що це ідеальна базова матова палетка, але насправді вона дуже нудна. Звісно, класно, що нею можна і скульптурувати, і замальовувати собі брови, але хочеться тут якогось шимеру. Це така концепція, я це розумію, але обрала я невірно. Взагалі тіні якісні і відтінки дуже універсальні. Так хотіла собі Meet Matte Trimony і купила її підробку на Аліекспресі. Ну, знайшла тільки її, і в принципі, як для китайської косметики, вона доволі непогана. Вона пігментована, тут є оцей насичений чорний відтінок, як я люблю в усіх палетках. Тут є цікаві відтінки, є розтушовочні, і подивіться, з одного дотику пігментація доволі хороша. Як для бюджетної палетки, з якої можна робити купу базових макіяжей, навіть для наречених, в принципі, можу рекомендувати. Палетка від Наташи Денони – це моя перша люксова косметика, і вона мені дуже подобається. Особливо для якогось такого от урочистого макіяжу. Наприклад, вечором сходити на побачення. Звісно, це мрії, але іноді хочеться ось такий от золотий, якийсь мідний макіяжик, і вона прям для цього ідеальна. Дуже класно розтушовуються тіні. Це ідеальний мінімум, аби зробити собі такий вечірній грайливий настрій. Моя перша палетка від Ламель. Вона дуже бюджетна, але мені сподобались її відтінки. Ось це можна використовувати як рум'яна. Ось це ідеальна база бузкового кольору. В принципі, приємні блискітки. Єдине, ось цей темний слабенький, бачите, але підходить для розтушовки, наприклад. Знову ж таки, були колись в мене підозри щодо її гіпоалергенності, але стверджувати точно я не можу. Наступна палетка – це новинка в моїй колекції. Ось така красуня, я ще нею не користувалася. Бачите, які базові відтінки, дуже класні, м'якенькі, прям дуже красиві шимери. І такий, і ось такий дуохромний. Ще будемо тестувати. Хочу прям з цим усім макіяж. Палетка, яка в мене сама замизгана, а отже, найбільш використована, це Sephora Wishing You, їхня лімітка, боже мій. Ось так вона виглядає, і я нею користуюся кожен
день. Тут є і світлий відтінок пудри, для мене це must-have, і, звісно, темний, майже чорний для промальовки міжвіки. Шикарні просто хайлайтери. Ну і щось є таке погратися для настрою по типу ось такий чи ось такий. І, напевно, вона зі мною поїде у відпустку. Діамант моєї колекції – це ось така от палетка від Huda Beauty Rose Quartz. Я навіть все ще зберігаю її в коробочці, тому що, звісно, для мене це витвір мистецтва, і я просто на неї іноді дивлюся і радію. Це моя муза і натхнення, тому, бачите, вона навіть не доторкана, тільки очима її з'їдаю. Звісно, колись в мене буде настрій її спробувати, але це настільки гарно, що просто не хочеться порушувати ось цей ідеальний баланс. Палетки стають чистіше, а фон все брудніше. Я вибачаюсь, ми будемо трошки зміщатися, аби не псувати настрій. Палетка від Lovely. Це польська косметика, але вона мене дуже приємно здивувала. Тіні супер пігментовані, вони дуже класно тушуються. І як по мені, це найкраща тепла палетка. Саме за бюджетну ціну це просто шикарні тіні. Блискітки шикарні. Там дуже багато є варіацій кольорів. Ну, це дуже гарно і дуже якісно. Ось така однушечка від Vigo. Використовувала її в корейському макіяжі. Вони зовсім не пігментовані, вони дуже сухі. Але для примальовки якоїсь тіні можуть згодитися. Тіні Фок Алюр, які пережили напад трьорічки. Це китайська косметика, яка раніше продавалася на Аліекспресі, а зараз я її вже бачу на Єві. Вибачаюсь знову ж таки за стан, але вона молодець, трималась. Це тіні для брів, але я не знаю, що ось це тут робить. Вони доволі насичені і, в принципі, я використовувала найбільше ось цей чорний колір. Вони непогані, але, здається, їм уже важко і їм потрібно вже відпочивати. І ще одна палетка для брів – це Glam Bee. Колись купляла її в Черкаській області, коли ще навіть не знала, що це за марка. І була приємно здивована, хоча це тіні для брів, знову ж таки, вони зазвичай слабенькі, але ось цей дуже класно промальовує стрілки. Ось це якийсь віск, яким я зовсім не користувалася. Ось цими іноді. Але, в принципі, палетка пігментована і універсальна. Знову ж таки, нею можна зробити макіяж навіть очей, не тільки брів. Дуже замизгана, дуже старенька. Асоціацій у мене з нею не дуже, тому що це було єдине, що я купила після вторгнення. І, напевно, з нею потрібно буде попрощатися. А місця вже чистенько стає все менше. Палетка для обличчя від Sephora, яку я ще не спробувала, але тут є і бронзер, і рум'яна, і дуже красиві хайлайтери, пігментовані красиві кольори. Обов'язково ще з нею пограємося. Продовжуючи тему бронзерів, ось такі от гарнюні в мене є від Too Faced. І він дійсно пахне какао. Бачите, він іде з легкими блискітками, і на літо це просто ідеальний варіант. Ось такий колір натуральної засмаги. Щодо хайлайтеру, можу точно рекомендувати ось такий від Patrice Ledo. Хоча б заради того, що він у формі серденька, дає дуже красиве шовкове сяєння, але без занадто, якщо ви розумієте, про що я. Це дуже натуральний такий тепленький блиск. Не суперстійкий, але виглядає дорого і красиво. Бачите, який міленький. І тільки зараз я згадала про оцю от пудру від Bare Minerals. Вона, здається, сяюча, персикова. Так, персикова. Ще нею не користувалася, але я думаю, ми зробимо разом перший затест. Далі олівці для очей. Все з категорії бюджетної косметики. Це у нас український Color Intense. Ось такий золотавий колір, але мені він нагадує осінь. Тому на літо я люблю більш щось яскраве, по типу ось цих двох. Бузковий я закінчила. Це Glam Bee. Зараз ми його підточимо. До речі, стругачка від Seventeen я купила в Єві за 129 аж гривень. І це виходить більше, ніж цих два олівця, але вона дійсно класно справляється зі своєю задачею. Glam Bee і Ламель, ось так вони виглядають, дуже красиві, насичені, і я їх беру з собою. І ще олівці для очей та підводки. Ось це стало моєю знахідкою. Це український бренд. І нарешті білий колір каялу – це просто знахідка. Він дуже сильно тане, тому краще тримати в холодильнику, але для яскравих макіяжей це точно згодиться. Ось такий чорний каял від Clinique, теж м'який, але він дуже стійкий і гарно розтушовується для смокі, просто для промальовки міжвійки, приємний на слизовій, що важливо, і не тече.
Наразі моя улюблена підводка від MaxiColor, знову ж таки, вітчизняний виробник. Тут дуже вдалий пензлик, яким легко малювати навіть мені з моїми ось цими от руками. А це ось така от новиночка від Sephora, водостійкий олівець в оливковому відтінку з якимись золотими блискітками, наче. Дуже цікаво виглядає. Я думаю, його слід теж взяти, тим паче він водостійкий. Тут мені чомусь попалися тіні від Luxe Visage, які в мене в колекції вже 3 роки, мабуть. Мені вони подобаються по якості, але, на жаль, вийшов срок, і вони вже, бачите, розшарувалися. І знову ж таки, я думаю, білоруській косметиці тут не місце. Для брів у мене небагато продуктів, тому що я не люблю з ними возитися. Я просто замальовую їх тінями для очей. Тому в мене тільки є ось такий прозорий гель від Color Intense. Він середнього ступеня фіксації, він наче тримає, але якщо такі більш щільні волоски, навряд чи. І ось такий от олівець від Essence, якому я не знаю років, напевно, з 5. Але я ним малюю зараз ластовиння, тому що для брів він мені затеплий. Не знаю, куди я дивилась, коли обирала. До речі, база під тіні. Це для мене найідеальніше. Urban Decay, їхня легенда. Це, напевно, мініатюрка, але вона мені дуже подобається. І в плані кольору вона добре вирівнює повіку. Яскравим тіням додає насиченості, а матовим – стійкості. У мене залишаються туші і продукти для губ. Так як я в пошуках ідеальної, у мене дуже багато тушей для вій. Тут є і бюджетні ось такі от MaxiColor українські. Але вони мені подобаються. Особливо ось ця зелена, дуже веселенька. А ось цю потрібно викинути, бо вона засохла, на жаль. Тут непоганий силіконовий пензлик, але формула у них середня така. 2 небюджетні туші, які мені подарували. Estée Lauder, а це Clorans, водостійка. Estée Lauder, мені подобається, як вона промальовує і наскільки вона насичена чорна, але дуже великий пензлик, який мені потрапляє часто в очі, кляксає, тому з нею потрібно дуже обережно. А ось Clorans уже з більш акуратненьким пензликом, ним можна прям промалювати і куточки, але формула доволі звичайна, не дуже тримає загиб і згиб, вигін. Тому, як на кожен день, ок. Але ефект накладних вій з нею не виходить. Наразі моя улюблена туш, з якою я просто не можу попрощатися і не можу знайти її аналогів, це Кабаре. Тут прям залишки, якісь там крапельки. Але, знову ж таки, саме для моїх вій вона найкраща. І спробувала я, звісно, по типу її аналог від Евелін, та яка Вар'єте, але це зовсім не те. Тут жахлива формула. Схожий пензлик, але зовсім не те. Тут в мене ще 2 новеньких туші. Перша від Sephora, яку я ще навіть не відкривала, і я її тримаю, аби вона не висихала. Ось ця від Gwen Stefani. В неї дуже цікава щіточка. Я ще таку ніколи не бачила, і так як я її вже відкрила, я буду її використовувати, тому беру з собою. Залишаються тільки продукти для губ. Ось це набір для догляду з губами від Victoria's Secret. Я робила вже огляд на них. Це дуже класні, приємні продукти, і нарешті в мене губи не облазять шматками. Дуже люблю з цієї серії маску і бальзам. Вони прям найкращі. Якщо шукаєте бюджетні блиски для губ, які можна собі просто покласти в сумочку і брати завжди з собою, це ось такі от малюки від Color Intense. Дуже приємні, дуже симпатичні. А ще можна взяти ось цей від Lancome Juicy Tubes з маленькими блискітками, але на губах це виглядає дуже доречно. Тінт від Color Intense, який полюбляють наші українські блогерки. Спочатку мені дуже сподобався, він, до речі, ось такий чорний, і потім перетворюється на ягідно-рожевий, але мені тут якось, ну, замало цього тінту. В мене він майже не залишає кольору. На губах так точно. Може, це залежить від партії, тому що мені писали в коментарях, що в когось він занадто яскравий. Знову ж таки, очікувала я більшого. А з бюджетного ще можу порекомендувати ось такий от олівець. Він же помада від Glam B. Я взяла у червоному відтінку, це номер 10. Він не дуже стійкий, але залишає по собі тінт. Дуже такий лагідний і благородний. За свою ціну це прям дуже красиво. Не встигла я ще спробувати ось такі новинки від Sephora. Це, напевно, матові помади. І ось така от від Kat Von D. Дуже приємний рожевий такий нюд. З прозорих блисків для губ у мене є ось такий від Estée Lauder, який мені дуже подобається. Але він доволі довго в мене лежить і вже трошки гірчить. Рожевий, холодний, прозорий. Він не липкий і дуже делікатний. Ще один ось такий от улюбленець від NARS. Він іде з легкими блискітками, але їх майже непомітно на губах. При тому, що він дуже комфортний навіть у спеку. Не липкий, зволожуючий, і це прям
10 із 10. І ще моїх ось таких от два улюбленці. Це NYX Butter Gloss. Він здається у відтінку тірамису, і це прям ідеальний нюд. Зовсім не стійкий, але дуже гарний. Подивіться, який приємний такий трошки молочний колір. Він дуже гарно підкреслює натуральний пігмент губ. І це прям свої, тільки краще. Ось цей блиск в мене завжди в сумочці, це Colorants. Він робить натуральний фініш, дуже приємно наноситься, не липкий, до нього не липне навіть волосся. Напівпрозорий, приємно пахне і в міру такий, я б сказала, жирний. Мені його подарували дуже давно і він досі як новенький. Мій фаворит серед матових помад – це ось така от від Revlon. Я її завжди просто розтушовую пальцями на губах або роблю якийсь цікавий градієнт, а також обов'язково додаю на щоки. Він дуже стійкий, красивий, насичений і залишає легенький красивий тинт. Ось такого красунчика я ще не встигла спробувати. Це Lip Injection від Too Faced. Він був в наборі з отим от смачненьким какаовим бронзером. Це мій перший свотч, і він теж пахне шоколадом. До речі, я не очікувала, що це буде блиск. Я думала, це помада, судячи з упакування. Але подивіться, він такий трошки прозорий десь місцями. Дуже цікавий колір. Як бачите, в мене зазвичай все рожеве, але я завжди не проти спробувати щось цікавеньке. І, до речі, відтінок різдвяне какао. Maxi Color матова помада, яка теж мене здивувала, доволі приємно. Але в неї, як бачите, дуже дивна текстура. Десь неоднорідна. Колір засвітлий для мене, це точно. Але можна спробувати її поєднувати з якимсь рожевим блиском, щоб трошки степлити її. І останнім у мене буде ось такий от єдиний олівець для губ від Evelyn. Я теж, чесно, не заморачуюсь з губами, тому в мене зазвичай блиски. Але для відео іноді подобається ось такий відтінок Light Plump. Він дуже універсальний, добре тримає контур, нічого нікуди не запливає, а більшого мені й не потрібно. Ну що, на цьому все. Зараз я піду мити свої пензлики і блендери. Косметичку я вже склала, все найнеобхідніше. І я думаю, варто закінчувати вже це відео, воно і так вийшло дуже довгим, але я дуже надію, що вам було цікаво. Вам величезне дякую за увагу і до зустрічі.